Сьогодні ми передамо Збройним силам Національної гвардії модернізовані танки Т-72, які отримали нові можливості для реалізації складних бойових завдань. Всім відомі БТР-3, які дуже добре себе зарекомендували на фронті. І саме з урахуванням бойового досвіду внесена величезна чисельність конструктивних змін і доповнень, для того, щоб це була одна із найефективніших і потужних машин зброї в нашій армії, в нашій Національній гвардії. Доведена до високого рівня якість ведення вогню, автоматичне, прицільне. Ми сьогодні передаємо потужні, надточні, ефективно вражаючі ціль протитанкові ракетні комплекси «Стугна-П», «Корсар», які відомі далеко за нашою державою, за межами нашої держави. Тут присутній і генеральний конструктор КБУ Олег Петрович Коростельов. Він може розповісти, який попит сьогодні стоїть на українську техніку, на український протитанковий комплекс. Коли говоримо про «Стугну Т», вона не тільки нічим не поступається російським аналогам, але і європейським, і американським в тому числі. Я хочу підкреслити, що тільки за 3 квартали поточного року концерн «Оборонпром» передав нашим військовим 3,5 тисячі одиниць зброї і військової техніки. Вручається сертифікат відповідності на радіолокаційну станцію «Дельта».